Дуже дякуємо, що ви сьогодні, в цей суботній вечір, знайшли час для нас. Це вже наша, Богу дякувати, третя різдвяна кава, яку ми проводимо як асоціація Богопосвяченого життя в Україні. Це така своєрідна платформа служіння і розвитку згромаджень греко-католицької церкви і римо-католицької церкви на цих теренах в Україні. Хочемо сьогодні в цій зустрічі виразити ці слова вдячності, бо це є теж такий дуже глибокий вимір християнський, який нам і Слово Боже, і катехізм католицької церкви нагадує, щоб ми, по-перше, пам'ятали про цю вдячність, і, по-друге, вчилися її постійно звершувати. І, власне, йдучи за логікою святого Ігнатія, можна побачити, що ця вдячність, вона якби гасить в нас три таких основних аргументи, які вбивають в нас Духа Божого. Насамперед, вдячність, вона дуже міцно вбиває в нас таку байдужість. Вдячність в нас якби повністю знищує, це є егоїзм і егоцентризм, який дуже легко вкрадається в наше життя і дуже часто може бути теж таким елементом, який нас паралізує. Бо де не подивишся, всюди є якісь проекти, які завдяки вам реалізуються в церкві. І, напевно, кожен монастир чи кожна парафія на свій спосіб має за що дякувати вам. А вона мені каже, а ми вам вдячні за те, що ви за нас молитесь. І ми, як представники Богопосвяченого життя східного і західного обряду, представляємо багатство церкви в її різноманітності. І дуже вам всім дякую, що ви є з нами, а вам наші добродії, тому що так треба сказати ті, які допомагають нам. Хай вашу щедрість винагородить сам Бог. Дуже вам дякую. На другу частину. Підкріпитися.